Ми ніколи не зупиняємося в поліпшенні наших існуючих сервісів. Так багато хочеться сказати, так хочеться виговоритися. Предлагаю поставити цей вздох на початок відео. Наш продукт не має поступатися функціоналом, аналогічним сервісам. Причому як всередині команди. А це ставимо, так? Да? Йому важко знайти аналог. Тож ми все піднімали з нуля. Ми досить швидко адаптуємось до зросту. Ми динамічні у своєму розвитку, це правда. Це правда, будь. Оце швидкість! Привіт, я Володимир Андрієнко, і це відео сьогодні буде про те, як влаштований зсередини український реферінговий сервіс «Уклон». Ми розкажемо про те, як працює напрямок R&D і як ми створюємо інноваційні продукти. Наш напрям працює на два вектори. Один – це створення нових продуктів і покращення вже існуючих. Отже, у нашому портфоліо є сервіси по динамічному ціноутворенню. Ми вміємо розраховувати затори та очікуваний час прибуття. Ми вміємо робити автоматизацію, пріоритизацію та обробку фідбеків користувачів. Є сервіси по рекомендаціям точок посадки та висадки. Що стосується наявних продуктів, то ми допомагаємо знаходити інсайти для нових функцій, наприклад, для застосунків райдер та драйвер. Привіт, я Богдан. Головний фокус моєї роботи – це робота із вимогами до наших сервісів, розвиток наших сервісів, вимоги до звітності, а також проблем-солвінг, якщо це потрібно. Головна мета моєї роботи – це щоб у команди були вимоги на вході, а також пріоритет компанії. Ми продуктова /технічна команда, і ми допомагаємо іншим продуктовим командам зрозуміти, як воно все працює з точки зору даних. Ми забезпечимо інформацію, всі інші команди і наші смарт-сервіси також працюють на основі даних. Як тільки вони перестануть оновлюватись, сервіси перестануть працювати. До нашого напрямку входить 5 команд. Це дата-аналітики, дата-сайентисти, команда Data Platform, команда Python-девелоперів і команда AntiFraud. Команда Data Science займається перевіркою гіпотез. І ті гіпотези, які стали успішними, потім інтегрує в життя команда Python-девелоперів. Це, наприклад, затори або рекомендаційні системи. Команда Data Platform займається підтримкою роботи єдиної платформи даних в нашій компанії. Команда аналітиків займається розробкою аналітичних звітів та допомагає продуктовим командам зрозуміти, як працює їх продукт, знайти зони росту. Команда «Антифрод» займається суто власним продуктом. У нас багато крос-командних комунікацій, причому як всередині департаменту, так і з іншими. Якщо говорити про технології, то команда дата-сайентистів і девелоперів працює з Python. Наша команда Data Platform працює з платформою Snowflake та набором фреймворків DBT. Команда дата-аналітиків так само працює з базою Snowflake і використовує Tableau. Викликом для нашої команди є вихід на нові ринки. Для експансії ми повинні підготувати наші сервіси, вивести їх, а також супроводжувати. На це йде дуже велика частка ресурсів. В першу чергу ми орієнтуємось на стратегічні цілі та OKR компанії. У нас є певні метрики, які ми повинні покращувати. Дата-сайентисти розробляють нові продукти або оптимізації, які покращують наші метрики. Так ми формуємо частину беклогу. Також ми аналізуємо конкурентів, тому що наш продукт не має поступатися функціоналом, аналогічним сервісам. Це друга частина беклогу. Після цього разом з іншими продакт-оунерами ми обговорюємо ініціативи, користь, яку вони принесуть, та ресурси, які необхідні для їх розробки. Далі ми формуємо чергу з того, що ми будемо робити. Якщо говорити про результати і досягнення, думаю, варто згадати про наш проєкт прогнозування очікуваного часу прибуття авто. Ми довго працювали над цим продуктом, і він поліпшив життя усім нашим користувачам. Раніше, коли водій приймав замовлення, він сам вказував час, за який він прибуде до юзера. Але користувачі хотіли бачити час прибуття ще до того, як зробили замовлення. Так і з'явився цей функціонал. Це високонавантажений продукт з точки зору даних та технологій, і йому важко знайти аналог. Тож ми все піднімали з нуля. Необхідно було протягнути продукт на всі етапи замовлення і відобразити в застосунках, врахувавши особливості міст, географію, рельєф, специфіку місцевих водіїв. А це багато роботи, тож для розробки і запуску ми задіяли одразу декілька команд. Якщо говорити про те, що нас об'єднує, ми досить швидко адаптуємось до зросту, змінюємо процеси, і завдяки тому, що у нас відсутня бюрократія, ми досить динамічні. Ми динамічні у своєму розвитку, це правда. Самі користуємось нашим продуктом, тестуємо його, черпаємо ідеї користувацького досвіду. Звісно, для нас важливі технічні скіли наших колег. Але важливіше є те, що до команди приєднуються дійсно проактивні люди, які зацікавлені у розвитку продукту. Хочеться зберегти цю тенденцію, вона дуже допомагає у спільній роботі.